Доброго дня, служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова розповісти про події п'ятниці 27 липня, які стали нам відомі на 17 годину. В студії ведуча Світлана Поробок. У п'яти хмельничан сьогодні під час акції «Тест заради життя» виявили вірусний гепатит С. Всього обстеження пройшли 150 людей. Нагадаю, акція відбувалася у сквері біля кінотеатру «Шевченка». Тривала вона 4 години. Ірина Хижа з подробицями. У середмісті Хмельницького о 10 ранку розпочинається акція «Тест заради життя». Її організовує міське управління охорони здоров'я до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Сьогодні перехожим розповідають про поширення, симптоми, методи діагностики та лікування цієї хвороби. Передається гепатит С зазвичай парентеральним шляхом. Тобто потрібно використовувати шприци одноразового використання, дотримуватися якісної стерилізації медичного інструментарію. Також потрібно дотримуватися правил. При переливанні крові обов'язково повинна бути тестована кров. Якщо при можливості вже за життєвих показів, щоб зменшити кількість переливання крові. На жаль, немає профілактики від гепатиту С, але є противірусна терапія, яка дозволяє вилікувати на 98%. Співорганізатором акції виступив Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Саме він передав 150 ось таких тестів для обстеження на вірусний гепатит С. Кров для тесту беруть з пальця. Результат – є чи ні в організмі антиген гепатиту С готовий максимум за 7 хвилин. У хмельничанки Тамари Патлатюк хвороби не виявили. Перевіряють на гепатит С. Це, звичайно, страшніше, ніж Б, але б хотілося знати і про Б, так як було заявлено в оголошенні. Результат негативний, тобто все добре. Я цьому рада і дякую, що перевірили хоч на це. Хмельничанин Ігор Плішка про цю акцію дізнався випадково. Я просто прогулювався по місту, по цій вулиці, побачив тут багато людей. Вирішив підійти, дізнався, що, здається, тест на гепатит, вирішив поучаствувати цьому. Укол як укус комарика, не особо страшно. І який у вас результат? Я здоровий. Тривала акція «Тест заради життя» з 10 до 14 години. Обстеження пройшли 150 людей. Вірусний гепатит С виявили у 5 людей. Вони отримали направлення у Хмельницьку інфекційну лікарню. Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Бригада паліативної допомоги запрацювала у Хмельницькому. Про це нам розповів начальник Хмельницького управління охорони здоров'я Борис Ткач. Вона складається з лікаря, медсестри та соціального працівника. Їхнє завдання – відвідування важкохворих удома та надання консультацій їхнім рідним. Є лікар, медсестра, соціальний працівник. Плануємо ще психолога вести в цю бригаду. Це не швидка, не екстрена. Тобто, якщо комусь потребує такої невідкладної допомоги, це не та бригада, яка надає невідкладно. У нас виділено приміщення під хоспіс. Це приміщення поліклініки колишньої вузлової лікарні. І зараз розробляється проектно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення в майбутньому під хоспіс. Але це тривалий процес. 270 водіїв громадського транспорту не вистачає у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, саме через дефіцит кваліфікованих кермувальників на маршрути не можуть виїхати 20 великогабаритних автобусів, які закупили хмельницькі перевізники. 20 автобусів, які закупили перевізники, вони на сьогодні стоять і не їздять. Причини дві. Перша причина – це водії. На сьогодні в місті Хмельницькому не вистачає 270 водіїв тільки на громадський транспорт. Ви уявіть собі, якби ми мали таку кількість водіїв, як би можна було закрити транспортну мережу Хмельницького, під яку зараз фактично є транспорт. І друга проблема – це економіка, тому що собівартість проїзду в великому автобусі, вона в рази більша, ніж в маршрутці. Бо це більш комфортний транспорт, це більш дорогий транспорт. Нагадаю, Хмельницький міськвиконком 19 липня підтримав електронну петицію, в якій йдеться про відмову від маршрутних таксі. У рішенні йдеться, що через 5 років в обласному центрі пасажирів возитиме переважно великогабаритний транспорт. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергія Шепорева, перед тим, як відмовитися від маршруток, у місті мають розширити дороги, а в деяких районах збудувати нові. Це комплексна проблема. Тому що місто на сьогоднішній день не молоде, воно забудовувалося 18-19 столітті, і центральна частина міста вона на сьогоднішній день є дуже вузька для того транспорту, який в нас на сьогодні є в місті. Це як громадський транспорт, так і приватний транспорт. Кількість одиниць рухомого складу, яка припадає навіть на центральній вулиці міста,
не дає можливості нашим дорогам, по суті, в певні години справлятися з даним потоком транспорту. Сяючий хрест утворять віряни різних конфесій на Хмельницькому майдані Незалежності у суботу 28 липня. Це буде акція до 1030-ї річниці хрещення Русі, каже координатор проєкту Ростислав Кудін. Розпочнеться дійство о 21:30. За словами Ростислава Кудіна, такі акції одночасно розпочнуться в усіх обласних центрах України. Будуть вибудовані багатосотені хрести з людей, де ми зможемо стати разом і буде лунати пісня, і ми вмикнемо свої ліхтарики на своїх мобільних телефонах, і це буде такий сяючий хрест. Хрест є символом страждання Господа, але також символом надії і світла. Це буде відбуватися вперше, і це буде своєрідний рекордний такий флешмоб, тому що він відбувається в 24 містах одночасно, і це буде своєрідний рекорд не тільки в Україні, а й на рівні Європи. 160 спортсменів беруть участь у чемпіонаті України з велоспорту на шосе у Хмельницькому. Сьогодні з 10-ї години учасники змагаються в командній гонці. На цих кадрах ви побачите, як стартують спортсмени молодшої вікової групи. Молодші дівчата долали дистанцію 15 кілометрів, молодші юнаки – 25 кілометрів. За попередніми даними суддів, у двох хмельницьких команд серед спортсменів молодшої вікової групи – призові місця. Державний тренер з велосипедного спорту України Олексій Сонцев каже, представники нашої області на всеукраїнських та міжнародних змаганнях виступають вдало, на рівних із традиційними лідерами в велосипедному спорті України. Виділю Хмельницьк, тому що Хмельницьк завжди був у лідируючих позиціях, як Київська і Донецька області, Львівська. У нас практично в кожній області є спортсмени, які займають лідируючі позиції. Федерація кожного року в кінці підбиває підсумки, і Хмельницька федерація завжди лідирує. Хмельницький привозить дуже багато спортсменів на змагання не тільки на шосе, а й на трек, на маунтенбайк і посідає лідируючі місця. На трек і на маунтенбайк і займає лідируючі місця завжди. Чемпіонат України з велоспорту на шосе відбуватиметься впродовж 3 днів. Завтра велосипедисти матимуть групову гонку, в неділю відбудеться гонка «Критеріум». Цього ж дня судді визначать та оголосять призерів чемпіонату України з велоспорту на шосе. Цими вихідними чоловічі футбольні команди Хмельниччини проведуть зустрічі 1/4 фіналу Кубку області. Гратимуть 8 із 16 команд, серед яких за 2 дні змагань мають визначитися півфіналісти. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, змагання за календарем мають завершитися на День Незалежності. Тож 24 серпня відбудуться фінальні матчі на стадіоні Поділля Хмельницького. Тоді ж стануть відомі володарі Кубку області з футболу. Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат, ну, я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, ну, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях, тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні. У минулому році головна нагорода цих обласних змагань дісталася команді «Случ» зі Старокостянтинова. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться сьогодні в наших підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та о 20:40.